ще 95-го року. Потім я звертаюся в суд. У 2001 році цього року. А тоді немає, як ви вибираєте? Ну, я одну справу цю виграла. До речі, у нас справа, на яку прийняли рішення на мою користь. Потім, дивіться, я подаю в суд. Я спочатку податкову. Ну, я знаю, потім, дивіться, добре, потім в суд. 30 листопада, а 27 листопада за 27 днів, 27 листопада, постанова, яка була 10 років, діюча, втрачає чинність. Ну, прошу, 27 грудня, розумієте? Значить, одна людина може на них впливати, якщо ми всі. Я це теж залишила. Я вважаю, що потім ще одне питання. Марія має такі великі листівки, вона з ними носить я з кимось. Ну, там моя фотографія, і вона все це носиться. Вони тут на Майдані висіли ще перед тим, як Ющенко і Тимошенко мали прийти. Там зроблено, воно теж будуть знайти. Там зроблено аналіз, яким чином вони нашу пенсію 1990 року, 1992 наша пенсія приблизно дорівнює $200. $200, бо нас спроможність таких грошей, то була досить. Ну, ми були бідні при цій зарплатній пенсії, але ми були набагато багатші, ніж тепер, ми мали стабільність. А стабільність – це теж великий фактор. Ти хоч знаєш, що буде завтра, а тут нині так, завтра так, а тоді такого не було. Ми мали $200, і то була сума, на яку ми могли. Ми не думали, що ми не заплатимо комунальні послуги. Ми не переживали, що ми не будемо мати за що прокартуватися, що хтось, маючи пенсію, піде на слідних шукати. Такого не було, він виживав на ту пенсію. Що вони зробили? Вони почали запускати механізм інфляції, який завжди випереджував індексацію в 10, 15, 20 разів. І ось один з тих моментів я вам тут покажу, воно там є. І потім ми ті листі, ось це була моя передвиборча програма, а це я потім до листів тільки помістила. І тут показано, от дивіться, роблять вони індексацію. Ну, люди думають, ой, підняли пенсію. А ти, шановний, ти вийшов, тобі підняли. Та вже до того часу ця пенсія знецінилася, наприклад, скільки разів. Беремо, наприклад, усі постанови. 6900 пенсія має бути. Коли ми беремо курс долара, то взагалі долар. Беремо курс доларів при рівні, то наша пенсія була в доларах. Тепер далі буде 1,8 разів. Але ж вже на той час знецінилося в 20 разів чи в 30 разів. Далі йдемо, дивимося. Постанова ось 170 разів. Дивимося курс долара на той час, ось на той час, 2 червня 93-го року. 2 червня 93-го року, дивіться. 2 червня 93-го року. 6 місяць 92-го року. Це вже тоді в 638 разів, а ви тільки в 170 множите. І то так весь час, ну, один раз помолилися, але не 20 разів. Ви розумієте, в чому справа? Але ж немає чим забезпечувати. Національне багатство забезпечує пенсію. Соціальне багатство. Значить, якщо на $200 було національне багатство і всі були, мали повну зайнятість в 92-му році, наприклад, то чому через 3 роки вже немає національного багатства? Тому що вони його не зафіксували. Ні, не того, що розфіксували, а за те, що вони його розстрадали і нищили. Навіть не в тому, воно зафіксоване було, воно в реєстрі було, зробити в стат управління. Та кожен колектив працює, заробляє гроші, якась собі дає в бюджет, бюджет розподіляється, є то не в реєстрації причина, а в тому, що інфляція знищувала економічно підприємство, вони руйнувалися. Колектив розвірявся, ставав 10 разів бідніший, виробництво падало весь час. Розумієте, це та проблема. Доводили до банкрутства. Це програма банкрутства. І тут далі дивишся так, зарплата падає, пенсія падає, залишки, прибутки підприємств падають, виробництво скорочується на це. Банкрут продає. Тобто вони замість того, щоб взяти нашу теорію наших вчених, такого як Туган Барановського, тут сильного державного правління, вони взяли заграничну теорію золотого мільярда, що він скинув там і почав вчити, як до банкрутства. І почали теорію банкрутства нав'язувати, ту політику відносно грошей. Що... Але, пані Оля, коли ми говорили з поляками, вони вже приватизують.
майнові комплекси. Адміністрація, як вони називають, адміністративна структура, корпоративні права. Тобто вони приватизують корпоративні права, ніхто майно не продає. Це ж матеріальна і фінансова основа. Матеріальна основа – економічна основа держави. Так, а вони економічну основу держави розтоптали, майно продали інвесторам, які прибутки забирають з наших підприємств. Ну і харизуйте, ми ніщаємо, в нас нема зарплати, нема пенсії, нас нема підприємства. Треба починати з громадки. Так, треба з громадки, треба брати, спочатку заявити про себе. От заявити, що я чи громадянин, чи людина, може мені більше громадянин імпонує. Вони всюди мені відправляють. Це відповідальність просто. Тому що громадянин – це власник, а це значить, що відповідає. Це вам. Власник, дивіться, от тут зроблено, то є, як ми робили таку праву за цього. Я прочитаю. О, то прочитаєте. А телефончик у вас? Ну, зараз дам. Бачите, і то я запропонувала свої ці кроки. Бо тих механізмів можна любу державу вивезти з кризи. Бо якщо це все зробити, то нема кризи. Я просто не бачу, я почитаю. А це от я вам даю, потім ще роздасте людям, щоб бачили, що в нас нема. За кого вмирають діти, хто їх призиває, хто вони такі. Вони не є наша держава. Це просто протилатурний листок. Це не треба було обсерити, ви не знали. Ну нічого. Я просто брала списані листочки, щоб листочки. Ну так, я вже не знаю.